Весна на Свалявщині розпочалась з протестів. Біля сотні активістів вийшли на дорогу. Кажуть, протестують проти вирубки дерев в урочищі Дуби, що в селі Стройне. Зараз у нас така проблема. Якщо тут вирубати ліс, який вже там нема чого вирубати, тим більше то є дуб. Місцеві жителі скаржаться, через вирубування лісу не тільки розбиті дороги, а й немає води у криницях і навіть нема де відпочити. Подивитися на наш ліс, який він є, як один дуб на дуба, як кажуть по-нашому, гойкать. Можна було піти подивитися, самі отборні пні, розумієте, то товсті. Такий ліс, що плаче аж, душа болить. А вони тут ріжуть. Активісти кажуть, дерева рубали прямо над міжнародним газопроводом Уренгой-Помари-Ужгород. Експортним газопроводом, який з'єднує Уренгойське газове родовище та газові родовища півночі Західного Сибіру із Ужгородом. А це заборонено законом. Місцеві повідомили, що одна вантажівка вже поїхала в ліс за деревиною. Ми за нею. Питаємо, що за дерева. Що це за дерево, на якому дерево, що зараз пиляють? Бук. Це бук? Це мене не звідати, а ви маєте там звідати. Вантажили машину до тих пір, поки не побачили оператора. Одразу ж заглушили мотор і втекли, залишивши техніку. Ви можете бачити, які потоки бруду течуть людям прямо в село. Сільський голова каже, спілкувався із людьми, які проводили вирубку. Хочуть, аби ці дуби, які в нас прекрасні, тобі, щоб вони були, щоб їх не різали. Вже в інших місцях, окрім повалених дерев, вогнища та бензопили. Знімальна група вже нікого не застала. Один із місцевих жителів розповів, колись тут була курортна зона з озером та пляжем, а ось зараз хаос. Це місце колись було участком території відпочинку для людей, для місцевих. Столики кругом були, можна сказати, пляж. Віддихали, загорали. Вже спустя, не знаю, років, мабуть, 20, все закинули. Люди своїми силами якось пробували мало чистити, рибу запустили, щоб можна було посидіти з сім'ями десь на вихідні дні. І ще не було цього і рубки, бо мені тут травичка була. Вже за кілька днів, не отримавши відповіді на свої питання, місцеві знову вийшли на протест. 2 числа я подзвонив на 102, повідомив, що тут ведеться незаконна вирубка дубів. На той час реагували, приїхали сюди міліція, постояли тут ночі і все. На цьому закінчилося. Окрім вирубки дубів, місцеві звернули увагу на знищення технікою шафранів та підсніжників, а ще на постійне забруднення місцевої річки, яке селяни пов'язують з лісовозами. Потічок маємо, цуря бисьми пополокали, коли не є води, вже не будеш полокати. Там тече солярка, маснина, мус такої, знаєте, масної. Крім того, це ще й рекреаційна зона. Неподалік є декілька озер, так званих рибників, де відпочивають місцеві жителі. Однак люди запевняють, що через лісовози проїхати туди дуже важко. Дорога зруйнована. Ось така цікава знахідка чекала нас біля місцевого озера. Не менше 20 кубів молодого бука. Ким, з якою метою вони були вирубані, невідомо. Молодики, які працювали тут неподалік, побачивши знімальну групу, почали втікати. На наступній локації застали декількох молодиків. Чому ці везла машина без документів, не спитували ліс? А ти чому органися там не займали? Та органи, та ти тут, та чого ти сюди прийшов? Я думав, що ти самоордом, ти поклеймовимо. Де поклеймовимо? Пусть повідомили мені там клейма на тих пеньках. Один з них стверджує, що приїхали перевірити повідомлення про самовільну рубку. Однак чому розбіглися і не забажали пояснити причину свого перебування у лісі на камеру, не зрозуміло. А у місцевих своя версія. Кажуть, що молодики прийшли проклеймувати вже зрубаний ліс. Відповідно, відразу звертаємо увагу на зрубані дерева і чи є на них клеймо. У кожного лісгоспу є своє клеймо, яке ставиться на дереві, яке підлягає вирубці. Ставиться воно ось на цьому місці. Тут, як можна бачити, місце виділено, клейма немає. Вирубка дубів стала останньою краплею для селян, так стверджують активісти. Далі вирішили їхати в лісгосп. Керівник Свалявського лісомисливського господарства селян вислухав. Село проти того, щоб дуби вирізали. Це прохідна рубка, це санітарна, без різниці, яка це рубка, як вона себе називає. Я не є фахівець у цій галузі. Ну, ви будьте добрі, відповісти нам на це питання. Ми переглянемо своє бачення по тому, але на даний час вона є відведена, визначена рентна плата за неї. Тобто ми маємо за неї сплатити в бюджет відповідні податки. Але раз громада заперечує, ми переглянемо, передивимося, порадимося з фахівцями, як нам вийти із тої ситуації.
Врешті-решт домовилися обговорити можливість контролю вирубки місцевими жителями, провести слідство за участі голови лісгоспу і можливості встановлення шлагбауму. Вже на наступний протест люди вийшли 9 березня. Керівник Свалявського лісомисливського господарства приїхав, щоб поспілкуватись. Однак конструктивного діалогу так і не вийшло. Розмова почалась із звинувачень та критики. Правильність призначення рубки визначать фахівці. Оскільки спільної думки сторони не дійшли, директор поїхав геть. Повідомив, що чекає людей у лісництві для спокійного вирішення проблеми. Тим часом люди продовжували обговорювати ситуацію. Буде сугубо та вирубка санітарна. Два тижні. Ні, ми хочемо відіти, що це робить. Буде санітарна вирубка, значить буде впускатися, але по папірові, що дійсно то є санітарна. Пробуємо досвідитися цієї ситуації, зберемо актив села, винесемо декілька важливих рішень для громади на сесії сільської ради. Встановлення, як у нас кажуть, рампи, загорожі, щоб самовільні рубки не вивозились. Обіцяв директор, що вирубувати більше дуба не будуть. На любі рубки, які будуть іти відводити, будуть залучені активісти із села. Координаційна група людей, яка буде виходити на всі рубки, де будуть рубати. Вже за півгодини представники громади приїхали до лісництва, щоб розставити усі крапки над «і» та визначити, як діяти далі. Критику на адресу лісництва керівник визнає, хоч каже, ця рубка була нормативна. У матеріалах є передбачено 10% прорідження на даному місці. В минулому році ми робили там прорідження, взяли 5%. І на сьогоднішній день, тобто в цьому році, 2017-му, також 5%. На певні вимоги людей, які не суперечать діяльності лісгоспу, підприємство піти готове. Десь виправити, поправити волока, припинити рубку у урочищі дубів. Я погоджуюся на ті вимоги, і я просто наголосив на тому, що ті, що є зрубані, умовно, ми заберемо. Побільше увагу звернути до рекреаційних пунктів. Тож, врешті-решт, сторони домовилися у подальшому спільно контролювати вирубки. У лісництві пообіцяли залучати громадськість при відводах лісосік. Та першочергове у планах – рекультивація земель біля озера.